Про міжнародну допомогу Україні і про ситуацію на фронті ми далі поговоримо із Денисом Поповичем, військовим оглядачем. Він долучається до ефіру. Пане Денисе, добрий день. Добрий день. Пане Денисе, от кілька хвилин тому в нашому ефірі був сюжет про те, якою зброєю Німеччина, зокрема, готова допомагати Україні, якою поки що не готова. Але головнокомандувач Валерій Залужний нещодавно в інтерв'ю «Економіст» чітко озвучив, що для виходу на лінію 23 лютого йому треба 300 танків, 700 БМП і 500 гаубиць. Думаю, на Заході, в принципі, теж знають ці цифри. Чому тоді ми не маємо цієї зброї в необхідній кількості, на вашу думку? Її фізично немає у партнерів, чи це якісь політичні ігри? Ну, є багато причин, насправді, з одного боку, це політичні ігри. Навіть не політичні ігри, а якийсь політичний блок. Він існує, от, зокрема, щодо танків. Тобто, багато дискусій почається стосовно можливості там передати танки, «Леопард», зокрема. Але от буквально вчора було інтерв'ю Олафа Шольца, де він висловив ряд умов, у разі невиконання яких це танки ми не отримаємо. Це перше. І друге, от ці ракети «Атакам», 300-кілометрові ракети для комплексів «Хаймерс» і «МЛРС», вони так само є дискусії стосовно того, передавати чи не передавати. Останнім часом ми навіть припинили щодо них будь-які згадки, тому що, мабуть, перспективи їхнього отримання ще є дуже-дуже примарні. Хоча от ми бачимо поступ стосовно надання нам ЗРК «Петріотс», фактично в практичну площину ця справа переходить, і можливо, у нас буде сподівання, що ми їх отримаємо в найближчі тижні. Йдуть розмови стосовно передачі нам ракет, крилатих ракет. Бен Уоллес сказав про те, що можуть бути передані ракети. Є готовність до передачі ракет крилатих авіаційного базування з дальністю дії 560 кілометрів. Є розмова щодо передачі нам плануючих бомб GDM. Такого озброєння, такого виду озброєння в росіян немає. Тобто, ну, якийсь поступ існує. І те, що от було інтерв'ю Залужного, а разом з ним вийшло інтерв'ю Володимира Зеленського, Олександра Сирського, Олексія Резнікова, вони всі, в принципі, їхній лейтмотив є, зводиться до одного. Дайте нам зброю для того, щоб ми могли самі завершити справу щодо військового звільнення території України. А на вашу думку, скільки часу може піти на те, щоб від розмов справа перейшла таки до передачі цієї зброї? Ну, тут дуже важко насправді судити, скільки часу це може зайняти. Давайте ми згадаємо, що буквально тиждень тому ми взагалі вважали, що комплекси «Петріос» ми не отримуємо в середньостроковій перспективі. Потім щось змінилося і почалися розмови щодо того, що нам не дадуть. Тобто тут можуть бути будь-які чинники, які можуть спрацювати на нашу користь або проти нас. Давайте ще згадаємо, от, з яких обставин ми отримували артилерію. До подій в Бучі, дуже сумних і дуже трагічних, фактично щодо артилерії нам нічого не казали, нічого не обіцяли. Як тільки сталося Буча, відразу ми почали отримувати артилерійські системи, гаубиці, М777 і таке інше. Давайте згадаємо стосовно ракет тих самих «Хаймерс». Поки росіяни не концентрували артилерійський вогонь в Сєвєродонецьку, і до того часу, поки ми не несли втрати від цього вогню, фактично ніяких розмов щодо «Хаймерсів» не було. Потім, коли ми відступили від Сєвєродонецька внаслідок цих артилерійських ударів, то ми почали отримувати «Хаймерси» і змогли змінити хід подій на фронті на власну користь. Тобто повинна якась подія відбутися, яка може прискорити надання тієї чи іншої зброї. На жаль, от тенденція цієї війни саме така. Пане Денисе, от завтра Путін їде до Мінська на переговори з Лукашенком. Цю зустріч зараз широко обговорюють, бо це перший, власне, візит Путіна до Білорусі за останні 3 роки. Планується участь у переговорах міністрів оборони обох країн. Те, що Путін власною персоною вирішив тиснути на Лукашенка у нього ж вдома, на вашу думку, це останній козир, щоб змусити Мінськ повноцінно вступити у війну? Це один із козирів таких. Насправді, сьогодні це не тільки є побоювання у нас з вами. Сьогодні командувач об'єднаними силами генерал Наєв так само в своєму відеозверненні він теж казав про те, що Путін їде для того, щоб схилити Лукашенка до більш активної участі Білорусі у війні проти України, зокрема в плані сухопутного вторгнення.
Це один з козирів, і Путін дуже активно тиснув Лукашенка для того, щоб він почав не тільки надавати територію, там, не тільки там допомагати матеріально-технічну частину, а й війська на територію України. Тобто, от, в принципі, є певні побоювання, що саме такі от теми будуть обговорюватися. Воно буде обговорюватися в кулуарах, ми не дізнаємося про це від відкритих джерелах. І побачимо, чим це скінчилося, залежить від того, чи будуть війська Білорусі йти на Україну, чи не будуть. Поки що зараз такої загрози немає. І зараз немає концентрації військ в наших північних кордонах, ні в напрямку Києва, ні в напрямку там Волинсько-Чернігівської області, для того, щоб казати про те, що вторгнення не за горами. А от західні ЗМІ пишуть, що однією з цілей цієї поїздки Путіна є отримання контролю над білоруським ВПК. Росіяни досі не контролюють його? Ну, там фактично зараз Білорусь під контролем дуже великою мірою. Тобто використовується територія, використовується деякою мірою використовується ВПК, тому що ми знаємо про те, що ремонтуються танки, ремонтується броньована техніка і надсилається в розпорядження Збройних сил Російської Федерації. Наразі неможливо зараз нам тут з вами судити, наскільки, якою мірою цей ВПК контролюється. Цілком можливо, що цей контроль зараз не повний, і Путін хоче його встановити повністю на 100% для того, щоб мати в своєму розпорядженні заводи, а вони йому потрібні, ці підприємства, для того, щоб поповнювати матеріально-технічну частину своїх військ. Ми знаємо, що є певні обмеження для росіян, і йому потрібні, мабуть, додаткові потужності для цього. А якщо все ж таки Білорусь зважиться на напад спільно з росіянами, які, на вашу думку, можливі сценарії? І чи є серед них той, де ми перекидаємо бойові дії на територію противника? Цілком можливо, що такий сценарій є щодо перекидання бойових дій на територію противника. Фактично були заяви про те, що якщо Білорусь зважиться на сухопутний напад на Україну, то буде завдано ударів у відповідь. І ці удари, ясна річ, будуть завдані на території Білорусі. А це фактично є переносом війни на територію Білорусі. Але, знову ж таки, хочу повторити, що Лукашенко дуже не хоче брати участь безпосередньо в бойових діях проти України, тому що він чудово розуміє, що є певні проблеми з його армією. І він чудово розуміє, що якщо почнеться війна, то безпосередня війна з Україною, я маю на увазі, то його влада опиниться під загрозою. Ну, власне кажучи, його влада в принципі опиняється під загрозою, якщо він розпочне війну, або якщо він її не розпочне. Тому що якщо далі Лукашенко почне опиратися, то в принципі цілком можливі певні дії з боку російських спецслужб щодо усунення Лукашенка від влади і заміну його на людину, яка буде більш, скажімо так, слухняною щодо Кремля, щодо забаганого Кремля. Така ситуація теж реальна, і нещодавна смерть Макея, міністра закордонних справ Білорусі, однією з причин так само може розглядатися і дії російських спецслужб. Це може бути його фізичне усунення. Пане Денисе, ще хвилинка у нас залишається. Хочу ще спитати про відео, яке сьогодні поширили російські пропагандисти. На ньому міністр війни Росії Шойгу облітає свої позиції на півдні України. Він нібито там також інспектував і матеріальне забезпечення окупантів. На вашу думку, це повідомлення кому? Нашим військовим чи для внутрішньої аудиторії? Я думаю, це внутрішнє таке, знаєте, використання. Наші військові чудово розуміють, які там позиції є. Вони, до речі, активно обстрілюють, постійний вогневий вплив на них здійснюють. Тому, я думаю, це не є секретом для наших, чим там насправді, що там насправді мають росіяни. Це внутрішня історія, потрібно показати, що Шойгу там чимось курує, що він там є, що всі чутки про те, що його можуть змістити, вони є, як кажуть, преждевременними. Ну і треба розуміти, що насправді серед таких зет-патріотів, зет-блогерів дуже багато, скажімо так, нарікань на діяльність Шойгу через його недолуге командування військами. Ну і треба ж показати, що він щось вміє, що він є і що він чимось ще командує. Зрозуміло. Дуже дякую вам за розмову, пане Денисе. Це був Денис Попович, військовий оглядач.